Пару тасманійських дияволів показали відвідувачам американського зоопарку Сан-Дієго. Сумчастих привезли наприкінці минулого року зі звіринцю в австралійському місті Дабо. Весь цей час за ними наглядали ветеринари. Тасманійським дияволам по 2 роки. Працівники зоопарку розповідають, вони мають різні характери. Дівчинка сором'язлива, а хлопчик навпаки, товариський. Цей вид під загрозою зникнення, бо тварини хворіють на рідкісний тип вірусного раку.